Розкажіть, будь ласка, чи багато зараз у вас таких звернень? Зв'язано інформаційну роботу. Дякую, ефір завершено. Коли ж я вже навчуся їздити на козанах? Розкажіть, хто на вас чекає? Ми повинні перемогти, щоб 1 вересня діти спокійно теж вирішуються. Як же я мрію знятися в кіно? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу. Мрії мають здійснюватися. Зірки, зірки, зірки. А як би і мені станцювати з зіркою? Мрійте, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Насправді, найзаповітніша мрія у нас на всіх єдина – найшвидшої перемоги!